Вітаю вас на моєму каналі, мене звати Вікторія. Це мій тижневий влог. Хочу показати вам, що зробила за тиждень. Зараз щось я таке дуже не знімала, не дуже гарні підключення, але що зможу, зараз змонтую і далі повернусь до вас на столі і покажу, що в мене в підсумках вийшло. У мене тут трошки такий безлад. Я з руки знімаю, я тут сижу трошки в шоці. В'язала і в'язала деталі іграшки. Все так чудово було. Така пряжа така прям ніжнятинка. Я тут всім розповідаю, що як класно, як прикольно в'язати, воно як по маслу йде. Пряжа така сама, тільки біла. Мені треба носика, мордочку зв'язати білим кольором. Там має бути тонка, у мене немає тонкої. Думаю, зроблю менше рядків по колу. Коротше, я не можу затягнути кільце амігурумі. В цій добре сковзила. Якість зовсім інша. Ця така ніжнятина, м'ягусенька, така дитяча, приємна. Дивіться, вона прям така матова і не блистить, і така, я не знаю, хочеться їй торкатись. А це така жорсткуватіша, але в неї, бачите, тут ніби та мікрофібра така якісна, знаєте? А тут така скрипуча якась. Бачите, блиск якийсь є. Видно, ось тут добре, вона ж блистить. А ця навпаки така матова і така, ця ніжна, м'ягенька, а ця тверденька і, теж трошки м'ягенька, але взагалі не така. І ця товстіша, коли в'яжеш, знаєте, як хутро таке виходить, здається. А ця якась взагалі не зрозуміла. І кільця взагалі не хоче затягуватись, і відчуття в руках зовсім інші. І все однакова пряжа. Таке буває. Колір перший це білий, а колір м'ятний, коротше. А що це в мене два перших? Як це в мене так? Тут колір заклеєний. От ця фірма любить заклеювати кольори. У них, видно, бірок не вистачає. І там колір заклеєний. Ось так. Неприємне таке відчуття від такої, не знаю, прийдеться в 2 петлі робити і в'язувати. Зараз буду щось думати. Це взагалі якась лажа. Як дівчата в'яжуть з цієї пряжі гачком? Нічого не видно. Ні петель, ні стовпчиків, нічого. Ні задня стінка, ні передня. Один такий, це Alize Softy Plus. Тут все видно. Всі стовпчики, куди вводити, куди виводити гачок. Буду далі щось робити. Треба мордочку мені. З білої в мене нічого не вийшло. Я зв'язала, то якесь незрозуміле щось виходить. І така якість взагалі не гарна. Подивіться, яке це гарненьке, пухнастеньке. Оце якісь такі. Це вже так. Буду зараз мучити цю Alize. Дівчат, регочу, не можу. Чогось мій ведмедик мені дуже-дуже нагадує свинку. Не знаю, що з цього вийде. Продовжую далі. Сьогодні 23 грудня, і я отримала від Нової пошти повідомлення про те, що прийшла мені посилочка. Я ніби нічого такого не замовляла на Нову пошту і була дуже здивована. Фамілію відправника я не знала, але трошки
стала пригадувати, що я бачила десь таку фамілію і все ж таки знайшла, хто це надіслав мені, і зараз я її розпакую. Я ж, щоб не шарудіти, розрізала скотч, але ще не відкривала. Хочу це зробити на камеру, щоб емоції були як максимально справжні. Вау! Яка краса! Дивіться, яка гарна листівка. Назва міста вам не нічого не нагадує, хто би то міг бути. Я зрозуміла, я озвучу, це надіслала Марина Осіпова. І я так розумію, вона була спонсором у проєкті «Від Миколая до Василя», різдвяні зустрічі, і вона вибрала мене, щоб обдарувати, нагородити. І це українська вовна. Клас, вона така, Марина, вона крута. Мені нагадує дитинство. У батьків був такий килим тканий гуцульський килим. І він був з такої схожої вовни. Я думаю, що з цієї вовни добре робити якісь наколінники або пояси. І вони дійсно мають якусь цілющу силу, а ще наділені такою цілющою силою за рахунок того, що це з рідної землі. Дякую, Мариночко. Я дуже вдячна, що ти звернула увагу на мої роботи. Я зв'яжу своїм хлопчикам такі вироби, щоб вони їх зігрівали. Я знаю, що їм таке доречне буде. Дякую. Потім обов'язково розміщу, відзвітую, куди я її використала. Дякую величезне. Вона крутезна просто. Я, коли була в Карпатах, чогось не подумала, що таку можна придбати. Зазвичай я в туристичних містах була, а там вже вироби з неї. Дякую величезне, дуже приємно. І тут ще, я так розумію, солодощі зі Словаччини. Дякую велике, дуже приємно. Я дуже вдячна. Для мене це несподівано, тому що я бачила, скільки багато робіт у інших учасниць. Мене переповнюють емоції. Я просто в захваті. Клас. Тільки недавно, якось подумала, чого я не придбала, коли була в Карпатах такої вовни. І мої думки матеріалізувалися через Марину. Дякую тобі, Мариночка. Я дуже вдячна. І я дійсно пам'ятаю, що з такої вовни було багато виробів на тому фестивалі в Словаччині. Я передивилась все без перемоток від початку до кінця. Дуже цікаве було відео. Тому клас. Я дуже вдячна. Будь здорова, скоріше поєднатися з сім'єю. Я знаю, що таке розлука, тому терпіння, сил, наснаги і стремління до перемоги. Все буде Україна. Дякую, Мариночко. Сьогодні вівторок, 23 січня. Наразі в мене готовий ось такий хлібчик. А може це буде дівчинка? Я ще не придумала. Це тільки головка. Ще треба тут носик зробити, не знаю,
чи вишити. Напевно, вишью, бо вже не встановила такий стаціонарний, тому ось такий хлопчик. Він мені дуже подобається. Вітаю! Сьогодні п'ятниця, 26 січня. Я розгорнула ось цю пасму, що мені подарувала Марина. Знаєте, в ній якась пропитка є, така неприємна для рук. Я перше, ніж вирішила, що спробую в'язати з неї шкарпетки. І перше, зараз її виперу, тому що на столі її так не видно, але я її розвернула і з неї сипеться таке щось незрозуміле. Я думаю, вона в якійсь пропитці, треба її змити, щоб було приємніше в'язати. А якщо вона навіть розпушиться, буде зрозуміло, що вона вже розкрилася, то розмір спиць не треба сильно величезний брати, що вже не буде куди розпускатись. Хочу спробувати, але вона такої неоднорідної скрутки. Мені здається, для шкарпеток треба додаткову нитку обов'язково. По-перше, це вовна. Побачу зараз я це. Перше виперу, а далі буде видно. Пасму випрала, стікає, потім думаю, може я її розвішу на вулиці, щоб скоріше висохла, щоб не на батареї сушити, а на вулиці, щоб привітрювалось зразу, не задихнулась. Так ось, дивіться, що в мене є. Щось мені не дуже подобається. Розмір тіла для цього хлопця. Тіло набагато більше, ніж голова. Не знаю, чи це в мене так вийшло за щільності, бо я тут дуже щільно голову зв'язала. Потім пішла трошки вільніше. Я точніше тут трошки на четвірці було, і десь тут змінила розмір спиць, далі пішло вільніше. Але спиці всього 4,25, здається, взяла. Тобто не настільки багато я їх змінила. Але тут велике полотно більше було. І, можливо, я якось вільніше в'язала, не знаю. Пропорції мене щось зараз засмучують. Але так і буде такий маленькоголовий. Я його маю завершити, але мені дуже вже хочеться іще одного такого зв'язати, але з якоїсь нитки бавовняної, щоб маленькій дитині можна було давати. Або на зразок джинсу, або ж залізе Cotton Gold. Я ще думаю, Alize, здається, тонша за джинс. 330, а там, здається, 165. Тобто ніби одинакові, але вона значно тонша за джинс. Ще думаю, можливо, в 2 додавання, 2 складання і ще одної якоїсь додаткової ниточки. У мене нема рожевого мохеру, у мене є білий. Може, з білим мохером. Буде такий підвідтінок, якби рожевий. Не рожевий, він тілесний, його взяла більше. Він такий світлопудровий, знаєте. Взяла, можливо, лялечки в'язати. Я не конкретно під якийсь виріб брала. Тож думаю. І тоді вже буду краще підбирати. В мене з тих, що я ось знайшла, мені не дуже подобається дещо. Я би змінила, вже бачу, що і як. Тож хочу спробувати потім, після цього, ще розпочати ще одного. Іграшки то так затягує, я вам скажу. Все, показала.
Продовжувати, напевно, буду вже на тижні визволення спиць та гачків, а тобто інструментів. Мені треба буде ще руки в'язати, ну і все разом, тобто буде чим зайнятися. Ну, сподіваюсь, до нових підключень, бо я на цьому тижні займалась цим. Це кропітка робота для мене нова, такі маленькі обсяги, то можна було би вже і шкарпетки зв'язати, але і не одні, напевно, 1,5 пари точно. Але треба деколи відволікатися. Я насолоджувалася цим процесом, тому для моральної стабільності треба відволікатись від шкарпеток. Якщо є якісь хитання нервові, то треба трошки відволіктись. Так, ось це, що я вам хотіла сказати на зараз. Трошки відкладу. Сьогодні думаю продовжити ось цей процесик. В мене розпочати ще на початку грудня. Вибачаюсь, по столу б'ю спицями. Це комбінезончик на дитину. Піджимає термін, тому треба прискоритись. Тож сьогодні трошки візьму його в роботу і далі буде видно. Можливо, ще щось, але поки що ось це. Не обіцяю, що ще будуть підключення, бо щось у мене з підключеннями і під зйомкою щось не дуже-дуже добре все йде. Все, пішла працювати. П'ятниця вечір. Пов'язати мені нічого не вдалося, але я вибрала ту пряжу, що мені подарувала Марина. Темну, світла поки що лежить. Ось вона. Не дуже буду її торкатись, бо з неї дуже сипеться якісь, видно, пропитка в ньому таки була. Дуже брудна вода була. І саме така вона брудна, не фарба якась або ще, а саме бруд був. І я випрала. Так, вона колюча, але вона стала тактильно нормальна. Нема від нальоту ніякого, наліту на руках, нічого. Вже можна торкатись, вона вже не має такого неприємного запаху, як в неї був, і з нею можна в цілому працювати. До речі, я таку пряжу бачила. Сайт називається Карпатські сувеніри. На жаль, вона не з Карпата. Вона, може, Карпати, які в Польщі, але вона виготовляється у Польщі. Ця пряжа є на тому сайті. Але тим вона гірше не стає. Це 100% вовна, така вовна. Знаєте, така гарна вовна. Тому я вирішила, що якісь вироби там такі для моїх зараз я закрила їм потреби трошки. З цієї темної я почну в'язати адаптивну шкарпетку. Додам ще одну ниточку. У мене є мохер якийсь чорненький, товстенький, але щось мені здається, що там дуже маленький відсоток вовни, а це 100% вовна, то разом, я думаю, вони поєднаються і одна другу взаємодоповнять. Тут рівно 140 грамів. Ну, в мене немає парасольки, щоб розмотати зразу з пасми на моталки, тому мотала вручну, але пряжа не дуже тоненька, тому на сайті пишуть, що 1,6 мм, але я не дуже розумію, як це перевести в метри 1,6. Так що так, розпочну. Зараз, напевно, у Олени спитаю, скільки приблизно вона петель зазвичай набирає, бо не хочеться витрачати час на вив'язування зразочка. Ну, ось все поки що так. До нових підключень. Ну, ви бачили, що я таке трошки так полінувалася
я думаю, скоріш за все відзняти. Все, що треба було зняти. На жаль, вічно забуваєш зробити підзйомку. Так ось, що ж в мене вийшло цього тижня? Ось це моє тіло, то, що я вам показувала. І ось ця голова. Все так, як я вам показувала вже в підзйомці, так воно і є. Я не знаю, чи я його багато напхала і розтягнула. Не знаю, що з ним робити, але ось це результат мого. Ну, можливо, знаєте, ще тут наб'ється трошки дешийка, і буде, і воно трохи витягнеться, я так собі думаю. Може, так трошки його потім, вибачте, ваш потрусила, підіжму, бо не знаю, як правильно сформувати. Але мені так подобаються ці вуха. Але що хочу сказати, що дуже щільне в мене в'язання, і далі треба просто брати спиці більшого розміру. Це при тому, що я на 0,25 збільшила, все рівно в мене вийшло трохи забите таке, знаєте. Ну, якось так. Це мій такий товариш. Мені дуже цікаво, що з цього вийде. Він мені подобається. Мені подобається, як воно, сам дизайн такої іграшки. Але скажу, що гачком все ж таки швидше в'язати, ніж спицями. Так, другий це ось такий. Не смійтесь дуже голосно, як я вам вже раніше казала. Він такий в мене якийсь кривенький, але в тому є якийсь шарм. Не знаю, якось у мене поки з плюшевою пряжею не дуже зрослось. І ножки якось, зараз вже дивлюсь, до того не бачила, що це якось нижче, вище. Ну, такий він і буде, він такий індивідуальний. Ну, він такий прикольний, знаєте. Тут ще має бути шалик в нього. Я йому ще зроблю якісь брівки. Ну і так, начебто, вже все. Що хочу сказати, що важкувато мені вдалася ця іграшка тим, що вона була в описі зшивною, і всі елементи я зшивала. Тому, видно, в мене такі проблеми були. Дівчата тепер мені порадили, що треба шукати описи такі, де ручки, ніжки в'язуються зразу, а не пришивні. І тоді якби більш гармонійні іграшки. Ну, це мій перший досвід. Плюшевою пряжею до цього я взагалі не працювала. Це мій перший досвід. Ну, в принципі, я би сказала, що я задоволена, тому що він такий якийсь, знаєте, як мішка Теді. Йому ще ту латочку пришити, але колір трошки не той. Але він такий індивідуальний, не такий, як всі. Він взагалі не схожий на той прототип, з котрого я в'язала. Ще скажу, що він не сидить у мене чомусь, не хоче сидіти. Я не знаю, що з ним зробити. На шпагаті він. Але він такий лежачий. Він. Хлопчик лежачий. Але прикольний. Він такий, знаєте, під мишкою носити. Я думаю, що ось так він і буде такою іграшкою, котру носити просто під мишкою дитині. Це мій другий процес був. Далі, що я вам ще показувала, що я трошки попрацювала на цьому тижні, буквально трошечки. Так ось мене щось перервало, я залишила на такому моменті. Це шкарпетки для тата. У мене було ось тут, і я буквально відв'язала п'яточку. І щось мене перервало, не знаю, що це за номер спиці, вже не пам'ятаю. Не взяла сюди лінійку, не скажу, але такі товстенькі. Вони такі дуже цупкенькі в мене виходять, аж не просвічуються. Ось трошки попрацювала над ними. Ну, як би так, нема що
особливо тут показувати, розказувати. П'ятка бумеранг, моя улюблена на цей момент. Тож, ось тут невеличкі просування. Думала попрацювати над своїми рукавичками, але щось вони бідненькі, як в грудні розпочала на стартах, і так вони до них руки не доходять. На цьому етапі вони, але ж нічого страшного, будуть продовжені. Наступне, що я вам хочу показати, що я розпочала, вибачте, спиці великі, тяжкі, адаптивну шкарпетку з цієї пряжі, що мені подарувала Марина. І я додала, в мене такі, ніби мохер, він, знаєте, бачите, він такий пухнастий, м'ягесенький, приємний на дотик, але мені здається, що це повністю синтетичний. А якщо і є якийсь відсоток дуже невеликий, але вона така пухнаста, знаєте, і дуже м'якенька. І на дотик дуже приємна. Якась вона така легенька, я її багато тут дивлюсь так от. Тобто вона не дуже товста, але легенька. Разом вони утворюють таку ниточку, знаєте, ну, не знаю, який метраж не в той, не в той, тому не скажу. Але в'яжу я їх на спицях 5,50. Я таки зробила зразочок, хотіла запитати у Олени, скільки вона набирає петель, але потім, думаю, з моєю щільністю можна нічого не запитувати. І я зробила, прив'язала невеликий зразок, почала на 3,5, потім 4,5, потім вже спробувала 5,5, і ось це вийшло воно. В мене все рівно воно таке виходить дуже щільне, при тому, що воно не дуже грубе, знаєте, таке нормальне для шкарпеток такого плану, не тонесеньких, знаєте, а саме для таких шкарпеток якраз таке полотно нормальне, не товсте і не забите в мене виходить, якраз нормальне. Але 5,5. Я не знаю, що в мене з тою щільністю. В мене вийшло 86 петель, я набирала. І десь в мене виходить, коли розвернути, трошки, вибачте, щоб так розвернути і не розтягувати полотно, то виходить, здається, 50. Поки резинка стягує, я щось намагалась навпіл поміряти. Навпіл можна було, я щось взяла, розгорнула. Ось тут, якщо якраз відворотик, ну десь 50, 26, десь 25, 26, 52, але тут, правда, планочка йде з одної сторони, але вона ось так дуже добре тягнеться. Я зробила такі ріденькі смужки ці. До речі, хотіла їх пустити спочатку таку нерегулярну резинку, зробити лицем ось цю сторону і, в принципі, верх так пустила лицем на ту сторону. Але коли почала в'язати, мені дуже сподобалось, як виглядає ця сторона виворітня, і вона стане лицем. Я так розумію, бо тут виходить, я розумію, що шкарпетки не для краси, але все ж хочеться естетично, щоб вони теж виглядали більш-менш приємно. Тому з цієї сторони мені дуже подобається, як воно виглядає. Ну, поки що відв'язала небагато. Ще в'язати і в'язати. Всього 16,5 см. Сподіваюсь, що щось буду просувати потрохи, але буду щось робити. Наступне, що вам хочу показати, це, вибачте, по столу гупаю тими спицями, але ніяк по-другому. У мене тут знов лажа. А чому саме лажа? Тому що все моя щільність. Я не знаю, що мені робити.
Ще в мене тут, дивіться, яка рядність вийшла, при тому, що в мене щільне в'язання. Це комбінезончик на дитинку від 0 мав бути. Ну, ось на 0 він, напевно, в мене би і вийшов. Ну, не до 3. По майстер-класу Світлани з каналу В'язання для душі розпочала ще в грудні, і зараз мені вже терміново треба його зв'язати, тому що якби піджимає вже термін. Так, вибачте, трошки камера потрусила, зачепила. Так ось, він би на 0 би і був би, у мене ось це вже закінчується тільця. У мене вийшла різниця між тим, що зв'язала я, і тим, що зв'язала до цих пір, заміряла Світлана, 3 см. А це дуже багато для такого розміру, для дитини на цьому маленькому виробі. Я не знаю, що в мене з тою щільністю, тому я вирішила розпочати на спицях. У мене немає 4,75, ну, мені здається, їх взагалі немає. Немає вільних 4,50, хотіла спробувати. Потім вирішила, що на 5 кубічних це буде десь якраз 4,5-4,75. Розпочала ось цей клапан. І ось я зрозуміла, що це воно. Мені треба, щоб попадати в щільність людей, мені треба просто брати зразу розмір спиць більше. На жаль, в неї не було прописано, щоб відв'язати зразочок, в неї не було вказана її щільність. Здається, може, я не побачила. Зразу йшло на номер спиць, ну я якось не подумала, навіть, що настільки в мене може грати щільність. Тобто я дуже щільно в'яжу. Тому в мене всі шкарпетки такі щільні виходять. І, ну, якось так. Тепер не знаю, чи мені завершити, зв'язати 2, чи завершити. Напевно, я такі зараз перейду, відв'яжу. Це не буду розпускати. Спочатку хотіла розпускати, зараз думаю, що розпускати не буду. Зв'яжу ось цей вже на п'ятірочки. Як побачу, як воно буде, якого розміру вже сам комбінезон. А потім побачу, що зробити з цим. Чи він просто буде, знаєте, на дитинку, котра тільки народилася, він ніби має бути, я так собі дивлюсь, але ж вбрання ж, ну, здається, дуже маленький. Ну, побачу. Поки що не розпускаю, поки що його відкладаю. У мене є ниточка, тому я зв'яжу, буду в'язати на спицях 5, на 5 кубічних, то саме щільність. Бо я, коли в'язала, бачу, що відносно пропорція, відносно спиць, відносно всього оточуючого, що в мене якось дуже все дрібненьке. У Світлани більш вільне. І от це мені вже здається, що якраз воно таке полотно, бо це таке цупкеньке в мене, цупкеньке. Але, знаєте, для верхнього одягу якраз би воно таке підійшло би. Для ковтинок на майбутнє, ось для дитинки на ковтинки якраз гарний такий був би. Плотненьке таке, знаєте, щоб тепленьке було. Ну, ось це всі мої такі процеси, котрі я на цьому тижні робила. Тобто 2 іграшки, я з ними, для мене то нове, я з ними награлася. І іграшка з спицями, як виявилось, це теж таке довго тривале. За той час можна було би зв'язати добрий шмат светра. Потім ця плюшева мене само в'язання деталей зайняло не дуже багато часу, але з його поєднання в щось більш-менш таке вже досконале якесь, це вже визвало багато, зайняло багато часу, тому що збірка для мене, і той плюш сипеться, і так якось так. Ось, ну, миленький, мені він подобається все рівно. Так, тому
Дякую, що переглянули відео. Сподіваюсь, що вам ці процеси трошки хоч сподобались. Дивіться, поки з вами говорю, дивіться, який цікавий момент. Вузлик не на всій нитці, а на частині. Тобто вона видно, ага, вона 3 нитка, і на одній з 3 ниток вузлик. Неприємність така. Особливо в такій пряжі її ніяк не зваляєш. Ну, якось так. Так, ну все, буду завершувати. Була рада, що ви до мене завітали. Сподіваюся, що вам було цікаво. А також буде цікаво подивитись продовження моїх процесів, що в мене вийде з іграшок і що в мене вийде з цього комбінезона і зі всього остального. Процесів ще багато якби в роботі, тому вибираємо з того, що є, просуваємо то, що потрібно швидше за все. Все. Бувайте здорові, була рада з вами побачитись. До зустрічі на моєму каналі. Па-па!